Давай. Як ви гадаєте, куди дівається бензин із автівок працівників міліції? Сьогодні випадково на пустирі ми побачили автівку, водій якої, ми гадали, вирішив викинути сміття. А натомість ми виявили службовий автомобіль і трьох правоохоронців. Добрий день. А що ви робите? Зливаєте бензин? Зараз заїдемо на цей залив. Ребята, камеру вийдемо. Ще в одну машину. Ще в одну машину. Ще в одну машину? Да. Хлопці, ну якось це не гаразд, так просто, ну. Що? Це ж несовісно. Ні. Ми от їдемо, зараз ще одну машину заправляємо. Просто тут не взяли. Хлопці, і все. Охороняєте генерального прокурора. І от, ми от прокурора так... охороняємо. Ну ось, хлопці, охороняють генерального прокурора. Ну це соромно. Ну не вистачає вам тих на 10 літрів? Ні. Зараз так машину заливати будемо зараз. Машину будете заливати? Ви заховалися спеціально тут?